В ефірі студії «Репортер». Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні до нас завітав директор Вищого об'єднаного професійно-технічного училища сфери послуг Національного університету «Одеська юридична академія» Михайло Серебро. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні будемо говорити про підготовку до вступної кампанії 2020, основні її тренди, особливості. Та чи відомо вже, чим буде відрізнятися вступна кампанія 2021 року від 2020-го? Ну, вступна кампанія до закладів професійно-технічної освіти суттєвих змін, таких разючих, в цьому році мати не буде. Єдина відмінність заключається більше для фахових молодших бакалаврів, які ми, не дивлячись на те, що ми є закладом професійно-технічної освіти, готуємо так, як і кваліфікованих робітників. В них є особливість лише та, що продовжується набір на фахових молодших бакалаврів і вже не здійснюється набір на молодшого спеціаліста. В принципі, це ще з минулого року. Ми випускаємо тих, кого набрали. А загалом особливостей, новин якихось немає. Основне, на чому варто наголосити, що вступ до нашого закладу відбувається без складання зовнішнього незалежного оцінювання, чи то на основі повної загальної середньої освіти після 11 класів школи, чи то на основі базової загальної освіти після 9 класів, тут тим паче, в принципі, ЗНО немає. Нас цікавить свідоцтво про повну чи базову загальну середню освіту як підстава основна для зарахування до нашого навчального закладу. Простіше кажучи, шкільний атестат. При цьому наголошую, що ми набираємо не тільки після 11 класу тих учнів, які закінчили школу в поточному році. Ми набираємо без обмежень за віком, тому ніяких проблем немає для осіб, які не встигли в свій час отримати освіту, або отримали ту, яку, в якій зараз себе не можуть знайти, можуть без проблем на основі шкільного документу про освіту вступати до нас і отримувати на безоплатній основі за регіональним замовленням таку освіту. За якими напрямками готують спеціалістів в Вищому об'єднаному професійно-технічному училищі сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія? За період свого існування ми готували за великою кількістю напрямків. Історія училища дуже довга, багата. Училище в цьому році відсвяткувало 75-річну річницю. Станом на сьогоднішній день ми прийшли до максимально вивіреного з точки зору затребуваності з боку роботодавців і з точки зору затребуваності з боку вступників варіанту комбінації тих напрямків, за яким ми готуємо спеціалістів, правильніше сказати, кваліфікованих робітників та фахових молодших бакалаврів. Це наступні напрямки – це перукар, перукар-модельєр, це вищий рівень отримання кваліфікації за цією професією, перукар-модельєр. Це кравці, це діловоди, адміністратори і фаховий молодший бакалавр за спеціальністю технології легкої промисловості, за освітньою професійною програмою, модельєр-конструктор. Єдина відмінність заключається в тому, що порівняно з іншими професіями, які я назвав вище, для фахового молодшого бакалавра вступати можна до нашого навчального закладу, вже маючи диплом кваліфікованого робітника за професією кравець. В більшості випадків ми приймаємо наших вступників, які отримали кваліфікованого робітника кравця за 3 роки на основі 9 класів чи за 2 роки на основі 11 класів. І вони продовжують навчання і поглиблюють свої навички. Це дає можливість на максимально якісно надати освіту для людей, які працюють в сфері моди, в сфері шиття одягу. І це нам дає можливість саме розтягувати цю освітню програму для максимального ефекту. Які професійно-технічні напрямки на сьогодні користуються найбільшою популярністю? Ну, насправді, як я вже зазначив, ми довго вивіряли цей баланс між попитом і затребуваністю серед самих вступників. І ті професії, по яким ми готуємо, і та спеціальність, по якій ми готуємо, вони всі є затребуваними. Набір у нас один із найбільших в місті Одесі, в Одеській області. По результатам 2020 року цифри говорять самі за себе. Ми в відсотковому відношенню на 100% виконали регіональне замовлення. Це
265 учнів ми набрали, з них 240 кваліфікованих робітників і 25 одну групу – це фахово молодшого бакалавра. Ми б набрали і більше, якщо буде збільшуватись регіональне замовлення, тому що ми бачимо попит і по деяким напрямкам є навіть конкурс у нас, що далеко не типово для кожного професійно-технічного навчального закладу і, в принципі, будь-яку професію і напрямок, який ви оберете в нашому навчальному закладі, буде для вас продуктивним і дасть можливість вам бути конкурентоздатним на ринку праці. Наскільки важливо сьогодні розвивати професійно-технічну освіту в Україні та як держава взагалі сприяє цьому? Питання болюче. Відповідь одна – це не просто важливо, це надважливо. На сьогоднішній день є ряд проблемних питань, які постали після проведення децентралізації. Одне із них – це те, що більшість професійно-технічних навчальних закладів отримують регіональне замовлення, а не державне. Державне здійснюється за достатньо коротким переліком спеціальностей, тобто це коли саме Міністерство освіти фінансує підготовку. А 90% всіх професій в усіх професійно-технічних закладах фінансуються за рахунок регіонального замовлення. Це поєднання бюджету місцевого, в нашому випадку міста Одеси, і обласного, де місцевий бюджет фінансує навчання учнів із міста Одеси, і за рахунок обласного бюджету фінансуються учні із Одеської області і з будь-якого іншого населеного пункту нашої країни. При цьому громади мають різний бюджет, різні можливості і, на жаль, ті вимоги, які ставляться до професійно-технічних навчальних закладів, вони є неправильними, тому що потрібно дивитись на освіту як на конкурентне середовище, це безумовно. Але не можна комерціалізувати розрахунки господарські в сфері освіти, зокрема в професійно-технічній. Коли ми говоримо про те, що ставляться питання, що заклад професійно-технічної освіти за рахунок поповнення свого спецрахунку повинен мати якісь реальні можливості збільшувати свої потужності, робити ремонти в тих приміщеннях, які не мають достатній історичний бекграунд, скажімо так, це неправильно, тому що освіта – це не той проект, на який потрібно дивитися, а скільки ви заробили коштів. А хіба на освіті можна порахувати, скільки вона заробила коштів? Результати освітньої роботи – це результати на десятки років вперед. Не можна розраховувати, що от ми випустили випускника, а скільки він, проходячи практику на виробництві, приніс в заклад для того, щоб ми могли покрити ті витрати, які у нас є. І є ряд інших нюансів. В даному форматі, я не думаю, це буде правильно загострюватись на них. Єдине, що я хочу сказати, що проблеми є, над ними потрібно працювати і всім нам разом. Хочу в цьому контексті подякувати в першу чергу президенту університету, академіку Сергію Васильовичу Ківалову. Ми є структурним підрозділом Національного університету Одеська юридична академія. Багато в чому це дає нам можливість залишатися на плаву, не просто залишатися на плаву, розвиватися, бути найбільшим, одним із найбільших в місті і в області професійно-технічних навчальних закладів, як за контингентом, це близько 700 осіб, так і за педагогічним, адміністративним, господарським персоналом. Це більше 100 осіб, це робочі місця, це місця для навчання. І от в цьому плані ми відчуваємо підтримку. І якби не ця підтримка, я думаю, що ми, мабуть, не могли виконувати ті вимоги регіонального замовлення. І ми б далеко не так користувалися попитом серед вступників. Якщо є попит, то, я думаю, проблем немає з тим, щоб не дати належну оцінку навчальному закладу. В нашому випадку це 100% виконання регіонального замовлення. Розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні випускники училища затребувані та як заклад піклується про подальше працевлаштування своїх випускників? Ну, в першу чергу, ще формуючи наш запит на підготовку тих кваліфікованих робітників, яких ми плануємо набирати на кожний наступний рік, ми не просто задаємо цифру, яка нам хотілося б. Ми проводимо певну роботу із роботодавцями, із вступниками, вивіряємо цифри замовлення. В першу чергу вони виходять із тих договорів, які ми заключаємо з потенційними роботодавцями,
по майбутньому працевлаштуванні наших випускників. Таких договорів у нас більше 60 на сьогоднішній день, і порядка 40 із них були оновлені протягом 2020 року, і зараз ми продовжуємо оновлювати у зв'язку із закінченням сроків даних договорів, або із закінченням, точніше, припиненням діяльності суб'єктів господарювання, які їх заключали. Ми шукаємо нових роботодавців, тому в цьому плані ми працюємо на максимальну потужність, і проблем з цим у нас абсолютно немає. Розкажіть, будь ласка, про матеріально-технічну базу училища сфери послуг Одеської юракадемії, в яких умовах навчаються майбутні спеціалісти. Матеріально-технічна база у нас досить достойна. Ми здійснюємо освітній процес за двома адресами. У нас два навчальних корпуси. Основний знаходиться в місті Одеса. Це вулиця Мельницька, 24А. Це триповерхова велика будівля, яка має кілька десятків майстерень. Ну, разом мається на увазі за всіма профілями підготовки. В цьому році ми зараз вже з 1 лютого почали роботу над повним відкриттям абсолютно нової майстерні перукарського профілю, яка буде взірцем. Я сподіваюся, ми цей проект закінчимо до початку навчального року, тому що робимо його власними зусиллями, зусиллями Національного університету Одеська юридична академія, зусиллями самого училища. Але я впевнений в тому, що це буде прикладом. Прикладом, в принципі, є матеріально-технічна база самого університету, матеріально-технічна база Міжнародного гуманітарного університету, яку створив Сергій Васильович Ківалов. І не дивлячись на всі нюанси з фінансуванням, яке відрізняється від вищих навчальних закладів, ми намагаємося не відставати і впевнено конкуруємо. Більше того, ми в цьому році проходимо атестацію на право здійснення освітньої діяльності за такими професіями, як перукар і кравець. Це одні з основних професій. І на даному етапі ми все виконуємо за планом. І тому сама ця процедура передбачає в тому числі і формальну оцінку матеріально-технічної бази з боку і органів управління освітою. На даному етапі ця вся процедура триває десь до кінця навчального року, але ми абсолютно вписуємося в ті рамки, в ті критерії, в ті вимоги. І я вдячний департаменту освіти обласної державної адміністрації, яка безпосередньо здійснює контроль за цією діяльністю. Десь нас направляє в моментах освітнього процесу, десь підказує, що в першу чергу потрібно зробити. І я за свій вірений мені структурний підрозділ абсолютно впевнено можу говорити, що ми не гірше, навіть краще, ніж інші професійно-технічні заклади, які, як мінімум, за цими напрямками, за якими готуємо саме ми. Як відбувається навчання в період COVID-19 та як керівництво закладу піклується про здоров'я своїх учнів та студентів? В рамках тієї ж самої підготовки до атестації, до провадження освітньої діяльності, ми ось недавно проходили моніторинг, да, щоб я не був голослівний, що я даю якусь свою оцінку. Є документи, ми пройшли контроль з боку Держпродспозивслужби, яка з точки зору санітарного контролю, а на сьогоднішній день вимоги по забезпеченню безпеки по ковіду саме знаходяться в рамках цих вимог. Ми пройшли, отримали відповідні документи, у нас все в порядку, ми і термометрію здійснюємо, і розводимо учнів по навчальним аудиторіям і по виробничим майстерням не більше, ніж 20 осіб в групі, тому що з 12 січня ми займаємося за змішаною формою навчання. До цього, коли у нас була дистанційна форма навчання, ми забезпечували онлайн-навчання на платформах Google Classroom через мережі типу Zoom і ряд інших. Там уже просто група голосувала, кожна окрема навчальна, і обирала ту платформу, яка їм максимально зручна. З нашого боку і з боку університету було зроблено все, щоб облаштувати робоче місце для дистанційного викладання майстрів виробничого навчання і викладачів, які могли як вдома, так і за потреби на робочому місці здійснювати онлайн-викладання з допомогою інтернету, камер. Всім цим ми були забезпечені.
Які спортивні та культурні заходи влаштовуються задля всебічного розвитку учнів? Розуміємо, що цьогоріч ковід вніс свої корективи, свої правки, і, мабуть, всі вищі навчальні заклади країни обмежили якісь культурні та спортивні заходи, але взагалі, які проводяться? Дійсно, через ковід ми, по суті, очних заходів протягом 2020 року майже не проводили через нормативні вимоги до цього процесу, де й власне розуміння того, що воно того не варто, безпека і здоров'я в першу чергу. Але варто відзначити, що на базі нашого професійно-технічного училища функціонує ряд гуртків творчого спрямування, як театр мод, вокальний ансамбль, графічні гуртки. Крім цього, на базі нашого училища функціонує клуб айкідо, клуб Warrior, спортивно такого прикладного напрямку. І учні нашого училища мають право відвідувати ті самі секції, які діють на базі самого університету, а матеріально-технічна, спортивна матеріально-технічна база університету відома далеко за межами нашого міста, тому тут, мені здається, коментувати особливо нічого не потрібно. Ми готуємося і сподіваємося восени, десь на кінець квітня-травня, сподіваємося, що заходи карантинні будуть послаблені, а можливо навіть і взагалі карантину вже в такій формі не буде, і ми сподіваємося провести учнівську весну спортивну з рядом змагань, які будуть проведені на базі університету і на базі спорткомплексу юридичної академії. Чи чуєте ви вже відгуки від своїх випускників, що вони дійсно працевлаштовані, вдячні своєму училищу за ту освіту, яку отримали? Такі відгуки систематично до нас надходять. Я вам скажу, що ми кожен рік, коли набираємо учнів, проводимо на першому занятті опитування, звідки ви дізналися про наш заклад. У нас є прагматична зацікавленість в цьому процесі, щоб ми могли коригувати наші зусилля, направлені на профорієнтацію, да, з якихось джерел переключатися на інші, коли розуміємо, що саме там соцмережі, онлайн реклама більше приносить користі для професійної орієнтації, ніж класичні варіанти з друкованими буклетами. Ми від цього не відмовляємося, але зміщуємо акценти і з цією метою проводимо опитування. Так от, в контексті цього питання, більшість випускників, не дивлячись на те, що у нас є реклама, у нас в соцмережі є просування платне в соцмережах і ряд інших заходів, все одно більшість вступників вступають і вказують, що дізналися від своїх братів, сестер, батьків, які навчалися в свій час в професійно-технічному училищі номер 35, яким воно було раніше. Тому це говорить в першу чергу про те, якщо батьки, які закінчили цей навчальний заклад, віддають через десятки років, через 10-15 років, а то і більше своїх дітей, говорить про те, що вони переконалися на своєму прикладі в затребуваності тих знань, які вони отримали, і вони повертаються, але вже в іншій іпостасі, в продовженні своїх дітей, родичів. Тому для нас це найвища оцінка в цьому контексті. І плюс, коли у нас була от зараз річниця, дуже багато приємних привітань приходило в першу чергу на адресу майстрів виробничого навчання. Деякі з них у нас працюють в училищі по 30, по 40 років від їхніх випускників. В соцмережах коментарі приємні ми чули. Тому я думаю, що тут все в порядку також в цьому напрямку. Зараз у вас є можливість звернутися до майбутніх абітурієнтів та запросити на дні відкритих дверей онлайн чи офлайн, адже, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. В будь-якому разі хочу зазначити, що день відкритих дверей у нас відбудеться. Він відбувся навіть в пік таких обмежувальних заходів перед початком минулої вступної кампанії. В квітні місяці, якщо я не помиляюсь, ми проводили. Єдине, що в цьому році це буде або онлайн-формат, який ми вже в минулому році опрацювали. Він був досить продуктивний. На Ютубі ми паралельно вели трансляцію. І в Інстаграм-сторінці були запитання, були люди, які саме після того дня відкритих дверей завітали до
до приймальної комісії, і на сьогоднішній день є нашими учнями. Питання в тому, що це буде друга половина квітня. Сподіваємося, що це буде очний, класичний день відкритих дверей, але якщо будуть обмежувальні заходи, то в будь-якому разі це буде просто в іншому форматі, в форматі онлайн, на наших сторінках в соцмережі в Фейсбуці, в Інстаграмі, на нашому сайті. Ви зможете знайти інформацію і оголошення про конкретну дату. Орієнтуємось на другу половину квітня, саме оптимальний період, вже часом перевірений, більш детально з датами. Підписуйтесь на нас в Інстаграмі, і ви будете в курсі цих питань. Можливо, є номер приймальної комісії, куди можна звернутися? Так, ви можете звернутися безпосередньо в корпус на Мельницькій 24А. Другий навчальний корпус, я не згадав, знаходиться на Академічній 7. Безпосередньо приймальна комісія знаходиться на Мельницькій, але вас можуть проконсультувати і на Академічній. Телефонуйте за наступними номерами 733-30-67 або 731-62-78. Ми є в Інстаграмі, ми є в Фейсбуці, ми представлені на всіх освітніх ресурсах, тому в пошукових запитах, якщо ви ведете ОВПТУ, нашу абревіатуру, або училище сфери послуг, юридична академія, то ви без проблем через Google-видачу перейдете на наші всі інформаційні ресурси, і ми зможемо з вами поспілкуватися. Навіть очно, в індивідуальному режимі, мої двері завжди відкриті, я знаходжусь на Мельницькій, і в індивідуальному порядку, не дивлячись на якісь обмеження, я думаю, ми можемо зустрітися з дотриманням всіх вимог безпеки і проконсультувати вас з приводу вступу до нашого навчального закладу. Наголошую на тому, що вступ до нас відбувається без сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання. Ви приходите до приймальної комісії, є ряд документів, які ви вже отримуєте в телефонному режимі. Я думаю, на цьому зараз зупинятися немає смислу. З вашого боку, саме головне, що було, це свідоцтво про базову загальну середню освіту, тобто атестат після 9 класів, або свідоцтво про повну загальну середню освіту, це атестат після 11 класів. Ваші документи, які підтверджують особу, це паспорт з витягом про місце реєстрації і ряд інших документів, але шкільного атестату буде достатньо для того, щоб ви подали документи в приймальну комісію. Потім проходить співбесіда. З програмою співбесіди ви також можете попередньо ознайомитись в приймальній комісії. І починаємо ми прийом, в принципі, з 1 червня приймальна комісія буде працювати в повноцінному режимі. І до 25 серпня, або навіть і пізніше, в залежності від заповнення вакантних місць, ми готові все літо вас приймати, консультувати. Чекаємо вас. Дякую. Задоволення. Дякую вам, що завітали до нас. Нагадую, що гостем студії був директор Вищого об'єднаного професійно-технічного училища сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія Михайло Серебро. В студії працював Василь Базавлук. Будьте здорові та залишайтесь на телеканалі «Репортер».